Ось це головна зала краєзнавчого музею. Тут вже встановили нові вікна і двері, залили бетоном підлогу. Залишилось монтувати стелю і вкласти плитку на підлозі, каже археолог Василь Ільчишин. Він розповів, які експонати розмістять у музеї. В цьому залі будуть представлені матеріали давньої історії Залозецького краю і самого міста Залісці. Перші люди, тобто палеолітична доба, первісна общини лад, середньовіччя і так далі, далі. Окремий у нас буде відділ, окрема кімната для етнографічних матеріалів, тобто вишивка, килимарство, інструменти, ремесла. Біля цієї стіни встановлять вітрину, на якій виставлять монети, кераміку, зброю та побутові речі, розповідає Василь Ільчишин. Це все збиралося під час археологічних досліджень тут в Заліссях. Крім того, тут ще є в школі маленький музейчик, який люди приносили, діти приносили. Крім того, є якісь збірки в кожного, вдома кожен щось має, якісь стародавні речі. Облаштувати музей в приміщенні колишньої лікарні вирішили на сесії селищної ради, розповідає селищний голова Любомир Фесик. У нас було декілька варіантів, і, мабуть, самий правильний, який, власне, і запропонував Ільчишин Василь, це приміщення, яке поруч катівні, яка знаходиться тут буквально через декілька метрів, а тут був актовий зал нашої поліклініки, лікарні, який ми перенесли в інше приміщення. Катівня Народного комісаріату внутрішніх справ буде ще одним відділом музею. Її знайшли під стоматологічним кабінетом, розповів Василь Ільчишин. З приходом радянської влади ці підвали використали як тюрму. Тут збережені оригінальна атмосфера, скажімо так. Двері в карцер, де в'язнів тримали, тут їх катували, розстрілювали. Тобто зараз в архівах колишнього КГБ по Залозецькому краю 133, якщо я не помиляюся, кримінальні справи знаходяться. Біля головної будівлі музею під час ремонту сходів знайшли єврейські надгробки, розповідає археолог. Під час фашистської окупації, не тільки в Заліссях, а й взагалі по цілій Європі, де пройшлись фашисти, вони запровадили такий режим і, зокрема, цей геноцид проти євреїв. І їхні, зокрема, цвинтарі і надгробки використовували як будівельний матеріал. Цю традицію недобру продовжила радянська влада. Зараз на цьому місці нові бетонні сходи. Їх встановили за кошти єврейської громади, розповів Василь Ільчишин. 22 надгробки перевезли на територію старого єврейського цвинтаря. Їх розчистили, переклали і планують встановити там. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.